Рівненщина може першою вийти із червоної зони карантину. Про це заявив голова МОЗ Віктор Ляшко. Рівень захворюваності на ковід знизився. 840 тисяч жителів області зробили щеплення від ковід. З них бустерну дозу отримали майже 14 тисяч людей. Для тих, хто проживає у віддалених селах і не може прийти у найближчий пункт вакцинації, мобільні групи будуть приїжджати і вакцинувати додому. На сьогоднішній день Департаментом цивільного захисту та охорони здоров'я населення розроблений план виїздів у віддалені населені пункти для того, щоб забезпечити усіх, хто цього потребує, доступністю до вакцинації. Впродовж лютого місяця здійснено вже 54 виїзди мобільних бригад. Виїзд бригад, наголошую, узгоджується з керівниками територіальних громад і перед тим проводиться оповіщення населення для того, щоб кожен, хто бажає, мав можливість провести вакцинацію.